Володимир Лучанко у дорожній службі працює 11 років. За цей час важко навіть згадати, які дороги у Тернополі доводилось ремонтувати. До прикладу, вулицю Текстильну Петро Лучанко асфальтує уже вдруге. Більшості дякую, основному водії. А так, щоб аж так, там люди постійно скарги покажуть, я чую по пресі, повсюди, тільки на дорожників скарги. Скарги надходять і у відділ технічного нагляду міськради, розповідає головний інженер Ярослав Копча. Щоправда, сьогодні їх значно менше, аніж навесні, бо й обсяг зроблених робіт суттєвий. Майже 37 тисяч метрів квадратних поточним ремонтом та 48 тисяч метрів квадратних капітальним. На цьому не зупиняються, допоки погода дозволяє, тернопільські дороги продовжуватимуть ремонтувати. Сьогодні стелили асфальт на вулицях Текстильній та Промисловій. Так само ведуться роботи на транспортній розв'язці, так званому ватерському клевірі. В планах є поточний ремонт транспортної розв'язки, так званого Бережанського клевера. І ділянки об'їзної дороги від Бережанського клевера до вулиці Львівської. Більше 7 мільйонів на поточні ремонти та майже 20 мільйонів гривень на капітальні оновлення доріг. У стільки обійшлись цьогорічні дорожні ремонти. Суттєву частину доріг не вдалося відремонтувати поточно через затримки проплат казначейством. Вулиця Спортивна зараз затримується роботою у зв'язку з тим, що немає проплати коштів і в підрядника немає коштів на бітум. Ну, такі класичні проблеми. Дуже погано працює зараз система державного казначейства, колосальні затримки в проплаті. А вексель казначейський продавцю бітуму не віддасиш. Тому тут треба живі реальні гроші. На зекономлені гроші цього року планують капітально відремонтувати частину дороги на вулиці Морозенка. Великий обсяг залишиться і на наступний рік. Без роботи дорожники наступного року не залишаться. Ми не знаємо, які нам сюрпризи принесе зима. Тому що минула зима була дуже страшною для всіх доріг. Тому є, звичайно, плани робіт. На сьогоднішній день управління житлово-комунального господарства має розроблено готові проєктні документації на проведення капітального ремонту доріг на суму понад 300 мільйонів гривень. Сьогодні з нагоди Дня автомобілістів та дорожників працівників дорожніх служб привітала влада міста. Кращих нагородили відзнаками міського голови та грошовими преміями.